З моменту підняття мінімалки вартість майже всіх комунальних послуг зросла. Новгородців незабаром очікує ще одне підняття тарифу – за вивезення сміття. Здавалося б, ціна зросте всього на 3 гривні. Але для когось і ці кошти відіграють суттєву роль у бюджеті. А скільки ви платите зараз за вивезення сміття? 35 гривень. Очко. Не знаю, прийдеться брати мусор і виносити куди-то. Впливає, якщо пенсія така маленька, так, звісно, впливає. Майже 12 гривень за людину. Буде ще хуже. Так, бо у мене пенсія мала. На одному місці проробила багато років, майже все життя, а пенсія 1400 гривень. Залежно від того, як убирають, і в місяць виходить до 20-30 гривень. Коли як приходять квитанції? Якщо кожен місяць буду, то відіб'ється по-любому. А чому? Ну це ж дається тільки 3 гривні. Ну дивіться, 3 гривні за мусор, допустимо, підніму 3 гривні за газ, підніму 3 гривні за світло, там ще за щось піднімуть. І воно відіб'ється, воно так по чуть-чуть воно відіб'ється. Загальна сума буде більша. Сьогодні 33 заплатили. Якщо, наприклад, зросте тариф, не набагато, тільки на 3 гривні, це якось відіб'ється на вашому бюджеті? Ні. Навряд. Не відіб'ється? Ні. У комунальному підприємстві, яке займається вивезенням та захороненням сміття, кажуть, що востаннє ціна зростала ще в березні торік. Нині зростає через підняття мінімалки та подорожчання матеріально-технічної бази. Ростом цін на паливо-мастильні матеріали. В порівнянні з підняттям, яке відбувалося в минулому році, ціна їхня виросла на 33%. Зокрема, ви знаєте, що автомобілі, які обслуговують місто Ужгород і частково район, це автомобілі іноземного виробництва і також запасні частини, які ми купуємо до них, зросли в середньому на 50%. Заявку про нові розрахунки комунальне підприємство подало наприкінці червня. Його перевіряли міська рада та антимонопольний комітет. Порушень у заявці немає, але останнє слово за виконкомом міста 23 серпня. Отримали висновок, що порядок був доведений і як структурний підрозділ підготували проєкт рішення, який буде виноситись на виконком. Якщо тариф буде менший за економічно обґрунтований, товариство АВИ має право звернутися щодо відшкодування збитків із міського бюджету. Якщо рішення виконком погодить, містяни будуть платити за новими тарифами з 1 жовтня, підприємці – з 15 вересня. Ось як зміняться тарифи. Для жителів багатоповерхівок – з 11 гривень 27 копійок до 14 гривень 19 копійок. Для мешканців приватного сектору – з 11 гривень 81 копійки до 14 гривень 94 копійок. Експлуатація одного 120-літрового контейнера у приватному секторі – з 33 гривень 10 копійок до 52 гривень 20 копійок.